У цій школі навчають тих, за кого не береться жодний навчальний заклад нашого міста. Діти з особливими потребами та їх батьки отримують у цих стінах найнеобхідніші знання та допомогу. Але ні атестату, ні навіть довідки про освіту отримати не можуть. У 2010 році благодійна організація «Фавор» ініціювала створення школи мами та особливої дитини. Спонсором виступив голландський фонд «Доркас», а дві невеличкі кімнати безкоштовно виділила місцева церква. Реабілітують тут малюків, на яких загальноосвітні школи та психологи поставили жорстокий штамп, нездатний до навчання. У нас в школі досить великий спектр дітей. Це діти із аутизмом є, діти з ДЦП, з розумовою відсталістю, з затримкою психічного розвитку, діти, у яких є вади розвитку фізіологічні, там порок серця, наприклад. Така нагальна проблема для нас це те, що у нас дуже мало місця, тому що в день ми маємо можливість прийняти не більше 10 дітей, тому що лише два приміщення, вони досить невеликі. Є цікаве обладнання, але його немає де поставити. Акцент у закладі роблять на навчанні мам дітей з особливими потребами, щоб ті, в свою чергу, вміли слухати, чути та розуміти власних чад. У школі заняття проводять кваліфіковані спеціалісти не тільки з Кривого Рогу. Лікувальна фізкультура, масаж, розвиток дрібної моторики та слуху. За час роботи волонтери домоглися високих результатів. За словами спеціалістів, деякі діти позбулися багатьох проблем та страхів, стали більш відкритими і тепер дещо вміють робити власними руками. Від дрібного хендмейду до геніальних шедеврів. Але наразі у нашому місті для таких малюків подальший шлях до майбутнього закритий. Та й реабілітаційних центрів одиниці лише у двох районах міста. І я знаю, що ми можемо давати таким дітям, ми можемо давати питання соціалізації, можемо предоставляти сьогодні якийсь спектр медицинських послуг, зв'язаних з предоставлення, допустим, процедурних моментів, медицинського сопровождення, коррекційного, зв'язаного з речою, зрением і так далі. В місті сьогодні 6 центрів реабілітації, всі вони, 5 з них знаходяться в Покровському районі, і тільки один знаходиться у нас на території Інгулівського району. Возникли вони, фактично виміщали спеціальні учебні заведення. За круглим столом в Інгулецькій райраді зібралися депутати, чиновники, волонтери, представники благодійних організацій та навчальних закладів міста. Обговорювали питання створення єдиного центру реабілітації особливих дітей та підлітків та соціалізації ромів. Також дискутували про можливість розширення школи мати та особлива дитина для того, щоб усі нужденні мали змогу розвиватися фізично та розумово. Насчет фінансування. Сьогодні дійсно є нехороша тенденція, то, що там озвучується, насчет оптимізації учебних учреждень і так далі. Ну, точно это делать не нужно и нельзя, потому что в будущем будут гораздо большие проблемы. Тут бы наоборот посмотреть, как привлекать, не знаю, различные программы, гранты, может быть, государственные, не государственные. Усього в місті діє 6 спеціалізованих закладів, але розташовані вони лише у двох районах міста. Далеко не всі батьки в змозі дістатися до них самотужки. 30 тисяч дітей знаходиться на диспансерному обліку. Більшість з них не мають шансу навчатися та обирати професії. Вже не кажучи про дітей з розумовими та психічними вадами. Якщо найближчим часом ніхто не посприяє створенню спецзакладів та належних умов для соціальних незахищених, наслідки можуть бути катастрофічними не лише для дітей, але й для їх батьків. Інна Данчина, Євген Джулай, підсумки тижня, перший міський.